Я, наприклад, проти того, щоб в Україні продавалася земля закордонним інвесторам. Бо якщо вже продати землю закордонним інвесторам, то вже зовсім не буде України. Це вже не буде Україна. Земля має належати українському народу. Треба в першу чергу двигати аграрне господарство. Це обов'язково. Нас занепали такої, як колхози, совхози раніше були. Дивіться, Білорусія. Своя сметана, своє молоко, своє м'ясо. А земля – це аграрії. Ну, якщо це наша земля, то чому ми повинні їх продавати? Я особисто до цього ставлюся негативно, тому що ми бачили приватизацію великих підприємств в 90-х роках. Тобто людям були видані якісь приватизаційні сертифікати, які спритні ділки скупили задешево. І люди від великих підприємств, там Обленерго, Закарпатгаз і так далі, заводи величезні, вони отримали нічого, свої частки. Тобто, ну, я вважаю, поки економічна ситуація не вирівнюється, до тих пір не варто скасовувати мораторій на землю. Плюси, іноземці інколи купляють землю, будують там завод, дають людям роботу, щось тут виготовляють. Ну, є плюси. Нічого доброго не дасть. Чому? То, що не будуть опять красти і красти. Хто? Хто буде красти? Ті люди, які це організовують. Плюси, мінуси, це можна довго про це говорити і нічого з того не вийде. Треба діяти і цю реформу обдумувати і зробити так, щоб було користь нашій державі і всім людям. Ну, я лише бачу мінуси в цьому, якщо вони скасують. Ну, тобто землі мають, як по закону, 2 гектари землі належати кожному громадянину України. Тобто, якщо вони скасують цей мораторій, знімуть його, ну, люди не будуть, вони так не мають землі, тому що це не всім дають, як це належить в Україні. Але, не знаю, моя негативна думка на це питання.